Годі, не кажи, нікуди я тепер не поїду, не хочу. А я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись на Вкраїні? Сидів у запічку московським, поки лилася кров, поки велося змагання за життя там, на Вкраїні. Тепер, як втихомирилось, ти їдеш туди ясного сонця заживати, що не дістали руки загребущі та гаєм недопаленим втішатись. На пожарині хочеш подивитись, чи там широко розлилися ріки від сліз та крові? Правда, я казала, ми варті одне одного. Боялись розливу крові і татар, і диби, і кровоприсяги, і шпигів московських. А тільки не подумали про те, що буде, як все утихомириться. Степане, дай руку. Ти не хочеш? От, здається, руки чисті. Проте все мариться, що їх покрила не кров, а так, немов якась іржа. Та як на старих шаблюках буває, знаєш? У мого батенька була така шаблюка. Вони її закинули. Ми з братом найшли. У війну побавитись хотіли. Не витягли. До піхви прикипіла. Заржавіла. Отак і ми з тобою. Зрослись, мов шабля з піхвою. Навіки обоє ржаві.